якось читаючи, я собі все одно уявляю, якось ілюструю це, да, музично, і якісь у мене з'являються свої внутрішні там коди, розуміння. І от музично мені просто дуже здалося, пасує музика, яку робить Олексій Версоба з гурту «Портмоне». Це мінський музикант, акордіоніст, от, який буде працювати з Сергієм Жиданом. І так, мабуть, розпочалося, ми спробували зустрітися, попрацювати разом. І якісь візуальні коди, натяки. Якщо говорити про візуальні рішення, у нас там є буквально 5 слів. Ніч, нічого. Це той космос, в якому все відбувається. І умовно такі 3 планетки. Любов, ніжність і війна. І від поєднань, і від зіткнень, від маршрутів цих планет залежить те, куди ми рухаємося далі. Тобто мені здається, що зараз ми всі це відчуваємо, усвідомлюємо, що і кожен для себе робить вибір, що є для нього сильніше. Тому що наша вистава живе своїм життям, вона розвивається, в ній додаються якісь одні елементи, інші з неї вилучаються, тобто так чи інакше відбуваються якісь трансформації. Це зовсім інший проєкт, ніж той, який ми показували минулого разу в Харкові. Ще, я думаю, цікавий момент той, що ми робимо це саме в планетарії, тому що загалом це таке знакове місце для Харкова, дуже тепле з точки зору енергетики, і мені здається, наш проект буде дуже добре пасувати саме до цього місця. Цього разу ми робимо 3 виступи – Харків, Чернівці, Львів. А у нас у планах і проектах є зробити більше виступів, більше презентацій наступної весни. Якщо все вдасться, якщо все вийде, то ми поїдемо де-небудь на схід України, Луганська, Донецька область, подивимось, як там будуть сприймати наш проект.